Баскетбольний клуб «Запоріжжя» розпочав півфінальну серію плей-офф зі столичним «Київбаскетом». Серію до трьох перемог відкривали два протистояння в Запоріжжі. Перший матч минув за сценарієм киян. Гості взяли контроль над ситуацією зі стартової чверті, вигравши її 23-15. У другій 10-й хвилинці баскетболісти «Запоріжжя» збільшили тиск і скоротили відставання до трьох очок. Потім ситуацію вдалося зовсім стабілізувати та вийти вперед, але ненадовго. Щойно В'ячеслав Петров спіймав кураж, господарі знову були у ролі наздоганяючих. 28 очок бігмена столичного клубу стали визначальними у перемозі «Київбаскета» 94-86. В першу чергу не вистачило бажання. Ми вийшли грати, а «Київбаскет» вийшов вигравати. Це перше. Коли на першій хвилині, знаючи про те, що будуть пресінгувати, ми не можемо вибросити м'яч із-за ліцевої, це вже почало насторожувати. Когда мы за первую половину сделали 10 потерь, причем абсолютно невынужденные, мы выбрасывали мяч в аут, мы бросали мяч себе в ноги, мы теряли его на ведении, то есть были абсолютно не в своей тарелке. Самое интересное сказать, что мы испугались? Нет. Все, что-нибудь делать, мы знали. Опять минус 12 штрафных. Ну, не знаю, это, наверное, все-таки в области психологии и... Я не могу такое количество штрафных промазанных объяснить. Да, индивидуально они справлялись с Трентом, с Холтоном. Хорошую игру показал и Пресли, и Хилл. Вот, и Шевченко неплохо выглядел. Сильная команда, недаром она занимает первое место в регулярном чемпионате. Поэтому мы хорошо играли сегодня в первую очередь нападение. Здесь вопросы по защите. У другому матчі серії вдома запоріжці не мали права на помилку. Глядачі прийшли підтримати команду у важливий момент і сповна насолодилися грою місцевого клубу. У стартовій чверті запоріжці розірвали суперника в пух і прах 29-12. Команда виглядала легко та невимушено, граючи у швидкий баскетбол. Таким чином, у другій чверті перевага вже становила 21 очко. Але далі суперник збив атакувальний настрій господарів і нав'язав зручний для себе темп. Різниця танула з кожною хвилиною. У третій чверті рахунок став рівним 55-55. Миритися із таким перебігом подій запоріжці не збиралися. Дуже стабільно провів цей поєдинок Володимир Шевченко. Активно допомагали набирати очки Малік Трент та Кіндал Хілл. Вчасно допомагав із дальніми влучаннями Андрій Мироненко. У вирішальній миттєвості господарі відповідально поставилися до виконання штрафних китків і не дозволили «Київбаскету» зачепитися за інтригу. Командна гра та підтримка рідних трибун посприяли успіху Запоріжжя 95-83. З таким настроєнням на ігру на плей-офф виходити не можна. 29 очков дозволили забити і 21 взагалі була різниця. Молодці, ребята повернулися в ігру. 74-73 догнали. С такой командой, как Запоріжжя, нельзя давать такое большое преимущество. Команда почувствовала уверенность и довела игру до победы. Естественно, очень переживаю по поводу того, что сейчас преимущество с площадки у соперника, но обещаю нашим болельщикам, что мы едем не туристической группой туда. Мы едем биться. У нас есть двое суток для анализа тех ошибок, которые по-прежнему присутствуют в нашей игре. И я надеюсь, что мы, ну, в худшем случае вернем серию сюда. Мы будем биться в каждой игре, это я обещаю. Тепер півфінальна серія плей-офф продовжиться у Києві. 10 і 12 квітня – матчі у столичному Меридіані. 15 квітня – за необхідності вирішальна п'ята гра серії у Запоріжжі. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.